Перш за все, я хотіла би подякувати за цю можливість бути з вами сьогодні. Я хотіла би висловити своє захоплення і підтримку українському народу за їх незламний дух, сміливість, за всі ті страждання і складнощі, за те насильство, яке вони переживають. Якщо повертатися до вашого питання, воно складне. Я можу сказати, ми аналізуємо ситуацію дуже динамічно, і за останні декілька років ми побачили різноманітні речі, які ми взагалі могли б ніколи не передбачити. Але вони сталися, вони справдилися. Тому, говорячи про сценарії і аналогії, можу лише сказати, що ми дійсно обмежені в тому, що ми реально знаємо про стан речей у Росії. Але перш ніж я перейду до Росії та Північного Кавказу, я хочу сказати про те, що відбувається в Центральній Азії. Дуже важливо, що вплив Росії у Центральній Азії зменшується. І наскільки більш потужним, ніж ми очікували, виявилися центральноазійські країни. Тут є певні аналогії. Ми побачили події в Казахстані в січні, і це може стати дуже цікавою аналогією того, що може відбуватися в Росії, якщо несподівано настане вакуум. Ми побачили демократичні протести. Ми бачили, що вимагають свої права, включаючи трудові. Ми побачили внутрішню конкуренцію на високому рівні. Ми побачили, як Токаєв заявив, що він головний Україні, а не Назарбаєв. Служби безпеки та інші внутрішні органи не знали, кого слухати. Тут є про що подумати. Ми побачили шалену боротьбу за владу і хаос в Казахстані протягом декількох днів, поки Путін не підтримав Токаєва. Що як щось подібне відбудеться в Росії? Як це виглядатиме і розвиватиметься? Те, що ми побачили в Казахстані, і після того, як Путін підтримав Токаєва, МВС та інші органи заспокоїли ситуацію за декілька днів. І це, на жаль, означало розвал демократичних сил в країні. Ми також бачимо події в Таджикистані, в автономному районі, де у 1990-х роках відбувалися протести, які подавили. Ми бачили це в Узбекистані та Каракалпакії. Ми бачили зіткнення на кордоні Таджикистану та Киргизстану. Отже, ми бачимо боротьбу за владу та уряди в центральноазійських країнах. Є ще можливості, наприклад, якщо Росія розвалиться, якщо утворяться інші держави, чи будуть вони дружніми? Чи буде так, як з Білоруссю, яка 30 років нібито формально незалежна, але тим не менш супутник-спільник Росії і також становить безпековий ризик для України? Минулого тижня Таджикистан припинив виробляти іранські дрони. Центральноазійські країни намагаються обережно маневрувати, підтримуючи Україну. Але Росія вже не є домінуючим гравцем у Центральній Азії. Отже, у Центральній Азії є можливості. Існує дві історичні аналогії до цієї ситуації. Це 1917 рік, коли на фронті Росія була переможена. Солдати поверталися додому, цар зрікся престолу, відбулася революція, кривава громадянська війна. Були спроби поновити Російську імперію. Деякі країни визнали новоутворення, а деякі країни – ні. Був Версальський мир. А далі Російська імперія перетворилася на Радянську імперію. Це продовжувалося 70 років. 1991 рік – це та аналогія, на яку ми всі дивимося.
Мирний розвал Радянського Союзу. Погоджуюся з тим, що сказав професор Ходорковський про децентралізацію. Серед російської опозиції, серед інтелектуалів і, звісно, серед опозиції на Північному Кавказі існують думки, що відкрилася б можливість у майбутньому. Федералізм, децентралізація – більш змістовні форми федералізму, аніж зараз у РФ. Окремі наявні рухи на здобуття незалежності доволі поодинокі. Ми бачили це лише на прикладі Чечні за останні 30 років. І як це криваво закінчилося. І зараз ми можемо сказати, що під владою Кадирова взагалі практично не існують чеченські традиції, звичаї і ідентичність. Там диктатура, ісламська радикальна диктатура, що існує лише завдяки Путіну та особистим відносинам з Путіним. А що буде в разі, якщо наступить вакуум влади? Це велике питання. Що відбувається в Росії, поруч з Росією, на Кавказі, Центральній Азії? Тому що нам всім важливо зрозуміти, як це виглядає, яким чином ці нації повстають. Чи вони бачать себе з Росією, вони бачать своє майбутнє з Росією, чи вони хочуть почекати і побачити, як все вийде. Нам дуже важливо це знати. Але так само давайте подивимося і на інші держави. Це Китай, це Індія. І якщо дивитися наперед, ми мусимо поговорити про саміт Великої Двадцятки, який наближається. Тобто, яким чином ви бачите, як ви проаналізуєте ситуацію перед майбутньою зустріччю президента Байдена і лідера Китаю Сі? Чи матиметься зустріч вплив на те, що ми зараз бачимо і в Україні, і навколо України? І в контексті тієї війни, що Росія проводить проти України? Будь ласка. Я дуже дякую за це питання. Дійсно, дуже цікаві речі відбуваються в Центральній Азії, коли і Сі, і Ердоган підтримали те, що відбувається в Казахстані. Також цікаво, що ми не побачили повну підтримку, тому що ми очікували, що після того саміту, що провели Сі і Путін до війни, коли Сі, здавалося б, буде підтримувати Путіна, незважаючи ні на що. Але цього не відбулося. Сі був дуже обережний. Щоб не попасти під санкції, щоб не порушити санкції, не надавати зброю. Як Ердоган, так і Сі намагалися сказати Путіну, що в геополітичному сенсі він робить зараз дуже велику помилку. І обидва вони, і Сі, і Ердоган, мають якийсь дуже обережний альянс з Росією. Чому обережний? Тому що Захід дуже потужний. Він активував західну єдність, спільність дій і сфокусованість. Сила авторитарних режимів дійсно під великим сумнівом. Тому я думаю, що нам треба зважати ось на що. З міжнародної точки зору треба подивитися, з якого боку може надійти ще підтримка. У Казахстану найдовший кордон з Росією. Замість того, або в короткостроковій перспективі роздивлятися сценарії, які можуть чи не можуть статися, може буде краще подивитися на можливості, як переспрямувати Казахстан, який більше не може покладатися на газопроводи Росії. Такі геополітичні зсуви можуть мати значення в короткостроковій перспективі. Можливості Росії та її вплив зараз і рік тому – вони незрівняні. Вплив Росії зменшується, і ми мусимо на це зважати. В самій Росії давайте подивимось на незалежність, на громадянське суспільство. Давайте подивимось на те, яким чином громадянське суспільство може відігравати позитивну роль. Це означає багато можливостей. Люди починають діяти незалежно, у них є внутрішня можливість самоорганізуватися і діяти. Але нам дуже важко оцінити це. Зокрема, нам дуже важко оцінити це на Північному Кавказі, тому що там великий вплив Росії.
Наскільки там працює, чи взагалі існує опозиція? Яким чином вона присутня в Телеграмі та в іншому віртуальному просторі? І як це може перейти на події на землі? Яким чином це може сприяти незалежним рухам населення? Тобто це велике питання, і на нього у нас немає відповіді. Просто хотіла привернути до цього увагу.